Стон про хорошеньке. Ой, чуєте, чуєте. А, а це. А ви знаєте, як називають мацкальські груз 200 Ну, то є, їхні трупики у целохванових пакетиках, коли з України на їхню уродіну відправляють? Нє, не знаєте. Ну, ми ж бандерівці, а вони, значить. Бандерольки та й таке. Нічому ми вшиву немиту мокшу охрестили. Ми їх і відспіваємо. А поки з превеликим задоволенням вставлятиму пісто на козломордим і говоритиму про хорошеньке для нас, українцям. Будьте здоровенькі, як цапам, ідіть за руським кораблем. Пам'ятаєте, у Гітлера був Гітлер-Югенд, така молодіжна нацистська воєнізована організація. Так от, на московських болотах вже 6 років існує Путлер-Югенд, який називають Юн-Армія. Коротше, ті ж яйця тільки в профіль. Суть та ж сама і паралелі, як між Гітлером і Путлером. Теж очевидні крапальчик історії у січні 45-го перед повним звіздяцом нацистів Гітлер Югінду оголосили імперський призов. 17-річні пацанята мали піти служити у Вермахт. через кілька місяців. Гітлера знайшли мертвим у бункері. А шоу мишебратів. А у них там даруйте пи***ць Все більше набирає обрисів повного мокшани. Також і головне, вже почали набирати 17-18-річних юнормійців, аби відправляти їх. В останню путь в Україну, проводячи аналогію і далі, маю надію найближчим часом почути про відхід у геєну огнену маразматичної мразоти Вовіка Кабаєва, більш відомого як Пукін, яким способом не принципово головне, щоб пошвидше. А тим часом в одній зі шкіл Тюменської області маленькі орченята власними тілами ще живими на снігу виклали вже всім відомі символи латинські зет, що швидше за все означає зомбі. Та В, що швидше за все означає ватномозки. Молокососи сасійські, мабуть, не знають, але після вторгнення русні в Україну, і справді символи З та В нерозривно пов'язані з розкиданими по землі тілами. Хм, І правда дуже символічна! Є такий населений пункт Чорнобаївка. На Херсонщині. Значить, надумали тупорилі не до зольдатен, не до гавнокомандуючого. Місцевий аеродром своїм командним пунктом зробити місцем збору авіації. Угу. Влаштували наші для них там Чорнобаївський день бабака, влупили їх там раз, знищили одразу кілька десятків вертольотів. Вернули Другий раз розхерачили, Н ні, мало. Там уже і командувача Восьмої армії Рефії генерал лейтенанта Мордвічова ліквідували, а тупа Саранча далі лізе. Коротше, не затягуватиму час. Ви будете сміятись, але шість шість разів лупашили їх там наші хлопці. Подейкують, оте от е, недолуге, яке Олег Царьов зветься, вот-то все Чорнобаївською різньою охрестив. А на Херсонщині тим часом подумають. Піцу, шістьма видами м'яса готувати і назвати її як правильно чорнобаївська. Ну, хорошеньке, правда ж? Або що? А або ні шастать, або кожен населений пункт України для вас, гниди путліровські, тут Чорнобаївкою стане. Амінь. Подейкують, що пестливе звернення на сесії «сладінький» чи сладінька вже зовсім скоро буде прирівняне до екстремістського і предательського, бо саме солодкий продукт, а мова про цукор зміг найшвидше повернути раболепних холопов ботоксного церка, який рефлексивно оргазмує, коли чує совєтський союз, у те, от омріяне совєтське прошле. Електорат саме міролюбівої нації не просто вишиковується у черги, а й забирає одне в одного пакети з білим. Для них уже золотом, а окремі особо бдітільні і сознательні, навіть даруйте за натуралізм. Питься за це благо цивілізації. Нічо, субстанція людиноподібна. Це для вас тільки початок. Чай без цукру пити, звикнете. Без туалетного паперу, думаю, для вас теж взагалі без проблем. А от када хлібуше ще кончиться, тада, можливо, і завиють голодні с**ари на теренах Україною вихрещеної території. Поки без сахара, а з часом, надіюсь, на місці рефії взагалі Сахара буде. Раніше думати треба було, коли пропагандонське лайно з телеекранів у себе разом з смердючою бодягою відрами вливали і за психічно хворе опудало голосували. Хоча б мацкаль і думати. Ці два слова, якщо і поєднуються у реченні, то винятково як антоніми. Поїзд пішов, тепер суки лайте, хоч голос позривайте, а терпілами вам бути ще ой, як довго. Бачите, ваша зетка ще одне трактування отримала. За щоку вам, а не цивілізація? Все. українцям моцного здоров'я, мокшанам довгого, непростого, упорного, но об'язательного прибиття в конечний пункт назначення слідом за руським кораблем. То був Пістон. для них. Прохорошеньке для нас. Па-па! Хистон, про хорошеньке.